Слава Україні! Героям слава! Віна! Віна! Панове, офіцери, сержанти, солдати, шановні побратими, як я і обіцяв вашим командирам, після завершення першого етапу операції я приїду і всім вручу сам особисто всім, хто проявив мужність, героїзм при виконанні бойових завдань. Я знаю, що у нас попереду ще багато боїв. Я просто всім бажаю, щоб таких зустрічей було як можна більше, щоб всі після повернення, після виконання завдань поверталися живими, неушкодженими. За сумлінне виконання службового обов'язку, героїзм, проявлений під час відбиття російської агресії, наказую нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Пане Павлашко, вам дякую. Дякую за службу, за ваш ратний труд, за бойову роботу. І вітаю з орденом. Служу українському народу. Я вас вітаю від цієї душі. Служу українському народу. Пишаюсь, що ми разом б'ємо ворога. Колись я в Чугуєві командував також бригадою, тому я знаю Харківщину і Башкірівку знаю, як свої 5 пальців. Тому ми вроді як не просто побратими по духу, по крові, ну і ще й по місцю проходження служби. Зичу вам тільки перемог, тільки наснаги, ну і головне ще раз, що ворог був вбитий, а ви поверталися живими. Всім бажаю успіху, всім до побачення, всім від слова здоров'я. І радий всіх вас бачити. І думаю, ще раз побачимось, і не раз. Всім удачі. Дякую.